Доброго ранку, в ефірі СТН. Про головні новини ранку вівторка розкажемо просто зараз. Іран оприлюднив звіт розслідування авіакатастрофи у Тегерані. Згідно з документом, літак МАУ, який зазнав катастрофи 8 січня, збили дві ракети класу «Земля-повітря» малого радіусу дії «Тор-М1». Також там зазначено, що чорні скриньки є одними із найпередовіших у своєму класі у світі, а в Ірану немає коштів для їх декодування. Учора президент України обговорив зі спеціальним представником президента Ірану питання передачі Україні для розшифровки бортових самописців. Він наголосив, що Україна має усі можливості для цього, аби перевірити це. Невдовзі мають прибути представники Ірану. Вони ознайомляться із технічними можливостями України для декодування чорних скриньок. Новий скандал із міністрами. Цього разу обурення дописувачів соцмереж викликала міністерка освіти і науки Ганна Новосад. Вона поскаржилася на неконкурентну зарплатню у 36 тисяч гривень, на які чиновниця, якщо захоче дитину, не зможе її отримувати. За словами Новосад, вона має власне житло, службову машину, але така зарплата її, як молоду людину, що дбає про своє майбутнє, не влаштовує. Нагадаю, у грудні за місяць чиновниця отримала зарплату в розмірі понад 111 тисяч гривень, із них понад 90 тисяч – премія. У столиці зареєстрували понад 9 тисяч хворих на грип та ГРВІ. На це на 35% більше порівняно із позаминулим тижнем. Загалом кількість хворих у Києві з початку року збільшилась на третину. Наразі в лікарнях перебувають 17 пацієнтів із лабораторно підтвердженим грипом, а у дитячій інфекційній лікарні – 12 дітей. Стан госпіталізованих – від тяжкого до середньої важкості. У КМДА нагадують, ще не пізно зробити щеплення. Спалах пташиного грипу зареєстрували у Вінницькій області. Загибель птахів сталася у приватному підприємстві «Хуцір», де утримували близько 98 тисяч голів. Скільки з них загинули – невідомо. Зараз там намагаються не допустити поширення збуднику грипу. Ситуацію контролює обласна Держпродспоживслужба. Фахівці радять на деякий час утриматись від купівлі домашнього м'яса птиці та надавати перевагу курятині в супермаркетах. У Китаї тим часом вирує коронавірус нового типу. Він забрав життя уже 4 осіб. Більше того, влада країни підтвердила, що ця вірусна пневмонія передається від людини до людини. Доведено, що 2 випадки захворювання на півдні країни пов'язані саме з цим типом передачі хвороби. Також підтверджені факти зараження новим коронавірусом серед співробітників медустанов, де перебувають хворі. Всього зафіксували понад 220 випадків захворювання на пневмонію нового типу. Далі інформація для столичних водіїв. Рух на Південному мосту сьогодні частково обмежать. З опівдня і до 8 вечора на естакаді проводитимуть ремонт покриття. Працювати будуть у напрямку на Дніпрянського шосе. В Київавтодорі кажуть, у цей час основний потік транспорту в зворотному напрямку, тож роботи не мають суттєво вплинути на трафік. Перша у столиці роторна парковка з'явиться поблизу житлового ринку на Подолі. Такий багаторівневий паркінг із рухливими майданчиками для авто місто купило ще 2 роки тому. Весь цей час 15-метрова конструкція зберігалася на території одного із комунальних підприємств. Та вже у першому кварталі цього року в КМДА планують її встановити для водіїв. Автоматичним паркуванням зможуть скористатися усі охочі. Купив диван із грошима. Американець знайшов у своїй канапі 43 тисячі доларів. Мешканець Мічигану придбав уживаний диван у комісійному магазині. Говард Кірбі довго не міг зрозуміти, чому ж на ньому так незручно сидіти. І коли його дочка розкрила обшивку, то побачила там чимало купюр. Чоловік вирішив не залишати собі гроші, а повернути їх власниці. Такі новини маємо на цю годину. О 9:00 не пропустіть більше випуск. Ну, як змінилася ситуація на автошляхах, просто зараз розкаже Руслан Вінніченко. Руслане, вітаю ще раз. Бачимо, що зранку сьогодні доволі аварійна ситуація. Що зараз у місті? Так, дійсно, Олександро, дуже аварійна ситуація. За 20 хвилин, що ми з тобою набачилися, сталося 7 аварій у місті. І це посприяло появі нових заторів та ущільненню старих. Зараз докладніше розкажу.